Вітаю усіх, хто разом із Суспільним. Сьогодні поговоримо про прикордонний загін, його потреби та мобілізацію із начальником групи комплектування у Тернопільській області 7-го прикордонного загону полковником Андрієм Лущуком. Давайте детальніше поговоримо саме про 7-й прикордонний загін. Які основні напрямки його роботи? 7-й прикордонний загін входить до складу Західного регіонального управління Державної прикордонної служби і здійснює охорону державного кордону в межах Львівської області. Відділ комплектування здійснює добір на військову службу за контрактом, ось як для 7-го прикордонного загону, так і в межах компетенції для будь-якого іншого прикордонного підрозділу, прикордонного загону Державної прикордонної служби. Ми шукаємо людей, мотивованих для того, що проходили службу в прикордонниках. Маємо посади вакантні в межах підрозділах в межах Львівської області за напрямком. Базова наша посада – це молодший інспектор прикордонної служби. Також є потрібні фахівці водійського спрямування, зв'язківці, кінологи. Також в зв'язку з відкриттям фельдшерського пункту нового потрібні спеціалісти медичного профілю. Як відбувається набір саме в 7-й прикордонний загін? Як готуєте людей? Яка частка з цих людей має бойовий досвід? Бойовий досвід на даний момент має більше 70% особового складу 7-го прикордонного загону чоловічої статі. Багато також жінок, які мають бойовий досвід. Не мають бойового досвіду, як правило, ті військовослужбовці, які нещодавно прийшли до нас і проходять підготовку. Громадянин України, який зголосився для проходження військової служби в Державній прикордонній службі, повинен пройти відповідні процедури оформлення, яка в себе включає проходження медичної комісії, професійно-психологічний відбір, проведення відповідних перевірок. Визначаємось з кожним кандидатом, на якій посаді, в якому підрозділі він буде проходити службу. І забезпечуємо призив його на військову службу за контрактом, після чого проводимо підготовку нового військовослужбовця на базі нашого позаштатного навчального пункту. Яка ситуація була на кордоні 2 роки тому, 24 лютого? 24 лютого під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на Україну відбулося значне зростання напливу осіб, які намагалися перетнути кордон. Завдяки порозумінню з колегами польськими забезпечили швидше оформлення осіб, транспорту, що дозволило не допустити надзвичайних ситуацій на державному кордоні. На вашу думку, як змінилася ситуація 7-го прикордонного загону за 2 роки повномасштабної війни зараз? Це не лише питання прикордонників українських. Також значний вплив має ситуація в суміжній державі. І надзвичайне ускладнення в організації пропускних операцій було через блокування пунктів пропуска з суміжною стороною. Для забезпечення ритмічності пропускних операцій задіяно електронну чергу для вантажних автомобілів, що дозволяє регулювати, дещо зменшувати напруженість при перетині кордону в разі виникнення черг. В зв'язку з відкриттям, яке очікується в другому кварталі 2024 року, будемо розширювати штат особового складу. Відкриття має бути пункту пропуску Нижанковичі. Також збільшується штат особового складу по відділу прикордонної служби Краківець. Ми говоримо про особовий склад. Цікаво, чи проводити ротацію? В межах Державної прикордонної служби здійснюється ротація особового складу. Багато військовослужбовців, які виконували з початком повномасштабного вторгнення завдання на східних ділянках, вже на даний час служать в 7-му прикордонному загоні. З початком повномасштабного вторгнення 7-й прикордонний загін неодноразово направляв для виконання бойових завдань зведені підрозділи, які виконували завдання в зоні бойових дій. Один з таких зведених підрозділів очолював я особисто.
Також маємо прикордонну комендатуру швидкого реагування, яка на даний момент виконує обов'язки на півночі України, але також регулярно приймає участь в бойових діях. Для прикордонників на даний час функціонує система 3 місяці участі в бойових діях, після цього ротація. Чи є у вас такі випадки, що людина хотіла перетнути незаконно кордон, а пізніше її, наприклад, влаштували до Збройних сил України? Так, такі випадки були, і є люди, які з пункту пропуску прямували далі до відповідних територіальних центрів комплектування. Розкажіть, як проводити мобілізацію? Зокрема, хочу з вами поговорити про проблеми мобілізації на Тернопільщині. Мобілізація проходить в відповідності до розпоряджень Генерального штабу. 15-й мобільний прикордонний загін, сталевий кордон, 1-й та 3-й прикордонні загони. Ці прикордонні частини комплектуються громадянами з Тернопільської області. Будь-який кандидат, який потрапляє до прикордонних підрозділів, особливо тих, які приймають участь в бойових діях, не відправляється одразу для виконання бойових завдань. Кожен повинен пройти відповідну підготовку. Причому не лише індивідуально, а також у складі підрозділу. Лише після того підрозділ направляється для виконання бойових завдань. В мережі є декілька відео, як працівники центру комплектування змушують чоловіків силою приходити до автобуса. Розкажіть вашу думку щодо цього. Так саме, відео гуляють, вони прикрі, але виконання обов'язків громадянина повинне бути на першому плані. Кожен призовник, кожен військовослужбовець запасу, кожен громадянин України мав час вже протягом 2 років з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Або ми обороняємо державу, або ні держави, ні України, ні українців не буде взагалі. Який план дій на цей рік? Як плануєте мотивувати людей до вас звертатися на контрактну службу? Доведення актуальної інформації, розуміння того, що для кожного кандидата на військову службу за контрактом шукається відповідне місце, а також посада, яка йому найбільше пасує, імпонує, де він зможе реалізувати свої можливості. Скільки потрібно набрати кандидатів, щоб була стабільна ситуація, наприклад, у вашому загоні? Комплектування потребує постійно, регулярно добирати нових людей. Маємо багато людей мобілізованих, маємо багато людей, які потребують звільнення через різні обставини. Тому кожен місяць, кожен тиждень ми повинні призивати нових людей для доукомплектування, для навчання, для того, щоб підтримувати належний рівень підготовки загалом всього персоналу загону. Роз'яснюємо людям саме, що в першу чергу обороняти Україну потрібно. Військові потрібні. Потрібні військові також і в Державній прикордонній службі. Дякую вам за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із начальником групи комплектування 7-го прикордонного загону Андрієм Лущиком.